Три, два, один! Усім країнам пострадянського Союзу, подивіться на нас. Усе можливо. Владимир Олександрович. Ніколи не здавайся. Чую я і зараз, коли бачу ці результати екзит-полів. А вони очевидні. І дають підстави зараз подзвонити моєму опонентові і привітати його. Дякую правоохоронцям за чесну службу. Дякую СБУ за те, що тримали мене.